Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 1138 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі. Натомість кількість заражених COVID-19 в Україні за останню добу знизилася. Зафіксували майже 10 тисяч нових хворих на коронавірус. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, найураженіші території – Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Київська області та столиця. Спочатку пандемії корону підтвердили у понад 700 тисяч українців. Майже половина з них вже одужали. По рівню смертності на 1 мільйон людей під час пандемії від ковіду ми знаходимося в Європі на 29-му місці. На цей рівень смертності складає 280 на мільйон чоловік. Наприклад, Польща – це 450, Франція – 801. Великобританія 856, а в нас 280. І це заслуга виключно наших лікарів. Україна вже у 20 країн з найбільшою кількістю хворих COVID-19. У нас 17 місце. Про це свідчать дані світового порталу статистики World Matters. Відтак, Кабмін планує вести повний локдаун з 24 грудня до 15 січня. Про це повідомив нардеп Олександр Дубінський. За його словами, вже навіть є відповідний законопроєкт. І найвірогідніше, на час локдауну транспорт ходити не буде. Разом до благородної справи у Дніпрі волонтери влаштували благодійне прибирання. Приміщення, яке мали очистити від мотлоху, в майбутньому стане дитячим центром комплексної допомоги. Проте непотреби було стільки, що робочих рук не вистачило, тож кинули клич у соцмережі. Чи відгукнулися на ініціативу люди, знає Руслана Козиряцька. Із самого ранку, не покладаючи рук, тут працюють від мала до велика. За день мають очистити від старих меблів та непотребу з десяток кімнат. Найбільше мороки з дріб'язком, який дістався у спадок від станції зв'язку. Дуже багато мілких різних ізділів. От ми зараз наводимо дуже організований, дружний порядок, і потім це все треба буде вивезти. За два десятки волонтерів та небайдужих дніпрян об'єдналися у цих стінах, щоб розчистити приміщення, а згодом розпочати ремонт і відкрити дитячий центр комплексної допомоги. Комплексна допомога дітям-сиротам і прийомним батькам. Є програма наставництва. Програма наставництва предполагає перед собою, що якийсь конкретний чоловік з яким-то конкретним дитином, який знаходиться в учрежденні, проводить один раз в неділю час. Він таким образом допомагає йому соціалізуватися. Мотлоху тут вистачить на кожні руки. У всіх помічників свої обов'язки. Ось ці дівчата не просто викидають сміття, а ще й сортують його, аби прибирання було екологічно доцільним. Пластик віддельно, бытовий мусор віддельно. От тут десь у нас були мікросхеми, але їх віддельно вже унесли, віддельно телефонні трубки. Тоже унесли. І от все, що залишається, вже зовсім мусор мелкий, ми просто в пакети згружаємо. У чоловіків фронт роботи важче. На їхніх раменах важкі предмети та меблі, як от шафи, які віддадуть малозабезпеченим родинам. То, що не можуть зробити жінки, вся тяжела робота – винести тяжелий мусор. Для цього ми тут. Кожен чоловік може допомогти дітям в силу своїх можливостей. Тобто, допустимо, у мене є свободне час, я прийшов, допомог. Масштабне прибирання, каже Альона, лише квиточки на шляху до великої мети. Коли взялися розчищати приміщення, виявилося, що самі стіни потребують ще й ґрунтовного лікування. К сожалению, это грибок, который ранил наше помещение. И дело в том, что здесь непонятно. Мы начнем его устранять, и это может растянуться на пол стены. И это очень дорогостоящая работа. Тож волонтери сподіваються, акція запустить сарафанне радіо, а там і ще більше небайдужих знайдеться. В ідеалі знайти тих добродіїв, які наважаться на відповідальне спонсорство задля благої справи. Руслана Козиряцька, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». З
Стрілянина у середмісті. 28 листопада у Дніпрі вранці біля кафе на вулиці Короленка між групою чоловіків та охороною закладу виникла сутичка. Три чоловіки отримали ножові поранення, а 37-річний охоронець закладу – вогнепальні. Постраждалих доставили до лікарні. За словами поліції, заклад, незважаючи на карантинні обмеження, працював вночі. З місця злочину вилучені гільзи від травматичної зброї, відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганства. Евакуація через задимлення. На проспекті Слобожанському жителям однієї з багатоповерхівок довелося покинути будівлю через пожежу. Опівночі на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир на четвертому поверсі. На місце прибули 18 рятувальників та 5 пожежних автівок, де СНСники ліквідували займання за 10 хвилин. Від полум'я постраждали речі та побутова техніка. На місці працювали підрозділи ДСНС, виведено 15 чоловік по сходовій клітині, з них 3 дитини. На місці постраждалих та загиблих немає. Важко в навчанні, легко в бою. На Дніпропетровщині провели змагання з пожежно-прикладного спорту. Найкращих вогнеборців визначали у 3 етапи. 10 команд по 5 рятувальників у кожній мали піднятися штурмовою драбиною на 3-й і 4-й поверхи навчальної башти, подолати 100-метрову смугу з перешкодами та пройти висувною драбиною. Перше місце у команди Дніпровської оперативної зони, друге у 8-го державного пожежного рятувального загону, третя здобула команда 2-го державного пожежно-рятувального загону. Шкільний автобус застряг у багнюці. Така екстремальна, надзвичайна пригода трапилася у селищі Кринички Дніпропетровщини. В автобусі були лише водій. Бездоріжжям чоловік їхав до сусіднього села, віз учнів до навчального закладу. На поміч кермувальнику приїхали ДСНСники. За допомогою буксирувального тросу їм вдалося дістати шкільний автобус із болота. Учні до школи все-таки дісталися. Підвищують ефективність роботи. У Центрі надання адміністративних послуг Кам'янського пройшов черговий семінар. Фахівцям ЦНАПу пояснювали особливості законодавства та нюанси роботи з документами. Подібні семінари вже стали регулярними. Подробиці у наступному сюжеті. У ЦНАПі Кам'янського Віолета Снігур працює адміністратором з моменту його відкриття. За цей час, каже, перелік послуг, що надають, значно збільшився. Зараз їх більше, ніж 470. Щоб оперативно надавати клієнтам інформацію, розповідає, треба знати і особливості законодавства, і документообігу. Задати усі питання, що виникають під час роботи, може на семінарах. Черговий такий провели у ЦНАПі. Семінари у нас регулярно проходять, та їх юстиція нам предоставляє для того, щоб ми могли краще орієнтуватися во всіх вопросах прийому граждан, консультації граждан, вопросах реєстрації громадських об'єднань. Кожне діло, воно викликає определені питання, тому що громадські об'єднання, вони, як правило, каждая вот само по себе оригинально, поэтому практически, ну, общее, да, мы знаем, как это делать, но бывают такие моменты, когда нужно выяснять, нужно консультироваться более подробно. Цього разу семінар від управління державної реєстрації Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту провів В'ячеслав Кошовий. Каже, зазвичай розповідає співробітникам ЦНАПу про законодавчі зміни та пояснює правові нюанси. Основні теми семінару – це у нас особливості прийому документів адміністраторами ЦНАП. Це проблемні питання, які виникають під час цього прийому. Ну, деякі зміни, які відбулися в законодавстві, в заявах про державну реєстрацію. Ну, це основні такі моменти. Завдяки таким семінарам, розповідають співробітники ЦНАПу, можуть працювати ефективніше. Наразі в умовах карантину обробляють чимало заяв в онлайн-форматі. Дистанційно можуть надавати та оформлювати чи не половину послуг. Дізнатися перелік документів, які необхідні для подачі таких заявок, кажуть, можна на сайті міськради Кам'янського. Вікторія Корнєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Вдалого вам дня. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!